Всім привіт! З вами Сатараха. Філіппіни – це чудова країна для туризму, але не всі іноземці, що планують відвідати цю країну, можуть знати про деякі нюанси, які здатні зіпсувати настрій під час подорожі. Отож, давайте розберемо 5 причин, чому вам не варто їхати на Філіппіни, якщо вам не подобається всюди бачити безпритульних тварин, а на Філіппінах їх, на жаль, вистачає. Це проблема для країни. 99% безпритульних тварин мають проблеми зі шкірою, вони в критичному стані, кастрацію. Домашніх тварин може дозволити собі лише невеликий відсоток населення, бо це чималі гроші. І насправді це дуже сумно, бо влада займатися цим не хоче. Якщо ви не готові терпіти постійну спеку з високою вологістю, бо Філіппіни – це країна тропічного клімату. Звісно, що температура в залежності від сезону зміниться. Ось, наприклад, взимку температура набагато нижча, а от вдень стабільно вона плюс-мінус 30 градусів. Проживши рік в Британії, адаптувавшись до дощів, до носіння шорт плюс 10 взимку, для нас катастрофічно тяжко було пересуватися по будинку навіть з увімкненим вентилятором, не кажучи вже про вулицю. Особисто мені хотілося постійно плакати і митися, бо я не витримувала цього відчуття лепу на шкірі, а от Гена просто мовчки страждав. Варто зазначити, що ми приїхали якраз таки найспекотніший сезон. І температура була стабільно плюс 30-35, а як місцеві говорили, то взагалі відчувається як плюс 40. Згодом температура спала, і за півроку ми якось адаптувалися. Але перебування в приміщенні зазвичай не обходиться без вентилятора. Тому не нехтуйте цим фактом, зверніть на нього увагу, бо не всі витримують таку спеку. Якщо ви не толеруєте трансгендерів, а також людей нетрадиційної орієнтації. На Філіппінах, так само як і в Таїланді, а також в деяких країнах Південно-Східної Азії, розповсюджений термін «ледібой» або ж «шімейл». Тобто це чоловік, який самоідентифікується як жінка. І навіть на нашому невеличкому острові щодня ми зустрічаємо чимало трансжінок. І великою загадкою є те, що на Філіппінах достатньо консервативне суспільство, заборонені розлучення, заборонені аборти, через великий вплив церкви на владу. Але при цьому вони спокійно ставляться до трансгендерних людей. Ми думаємо, що наймовірніше це через те, що вони приносять великі гроші в бюджет. Особисто ми спокійно до цього ставимося і теж маємо декількох трансгендерних подруг, які є набагато адекватнішими, ніж ті, хто бажає їм зла через їх вибір, якщо ви не любите або не їсте рис. Справа в тому, що у філіппінській кухні рис – це основа, так би мовити, база, і його подають до всього. І якщо ви раптово, наприклад, вирішите відвідати їдальню, щоб скуштувати філіппінської місцевої їжі, у вас на вибір до гарнірів та м'яса буде або рис, або нудлі, зроблені з того ж самого рису. Також філіппінці полюбляють використовувати рис в випічках або десертах. До речі, дуже смачно. Але не засмучуйтесь, бо це, як завжди, справа грошей. Майже всюди ви зможете знайти ресторани європейської кухні. Просто ціни там будуть набагато вищі. Якщо ви не готові потерпіти блекаут або купувати генератор. На Філіппінах в часті випадків відключення електроенергії. На великих островах ситуація з цим набагато краще, а от, наприклад, на нашому маленькому острові Сікіхор ще в січні були великі проблеми з цим. І через це були ще й проблеми з мобільним зв'язком чомусь. Але, на щастя, зараз вже все добре. Для людей, які планують залишитися на деякий період на Філіппінах, а до того ж мають онлайн-роботу, хорошим вирішенням є купування генератора. Бо уявіть собі таку ситуацію. На території, де ви проживаєте, якість мобільного зв'язку низька. Як альтернативу ви маєте Wi-Fi. І тут бац, блекаут. Ні світла, ні інтернету. А вам, наприклад, треба працювати. Тому треба вивчати це питання детальніше, бо все залежить від острову. Отож, друзі, який аспект здивував вас найбільше? Поділіться з нами в коментарях. Не забудьте поставити свою подобайку, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, а також долучайтеся до нашого телеграм-каналу. Посилання ми залишимо в описі. Па-па!